ефірі новини, у студії Олександр Білов. Вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. Судний день. У анексованому Криму розглядають справи кримських татар. Наслідки війни в Україні. За що проголосували євродепутати в Страсбурзі. У Криму попрощалися з легендою. На 91-му році пішов з життя кримсько-татарський хореограф Алі Алімов. Штраф за солідарність. Верховний суд окупованого Криму відхилив апеляцію захисту кримського татарина Рустема Османова і залишив в силі попереднє рішення – штраф 10 тисяч рублів. Про це повідомив захисник Рустема Риза Ізетов. Османова звинувачують в організації несанкціонованого мітингу. За словами Ізетова, вони подали ряд клопотань, втім проросійська Феміда жодне не задовольнила. Все доводы, которые были приведены, они несостоятельны. Факт правонарушения доказан не был. Вы обжал их ЕСПЧ. Вы не имеете права собираться больше 3 человек нигде и никогда. Собравшись возле своего дома, со своим соседом, другом, да неважно, просто вот со своими родственниками, видите, с отцом, с матерью, с детьми, для того, чтобы просто поговорить, в любой удобный случай для власти вас можно обвинить в административном правонарушении, завести дело и взять с вас штраф. Все почалося ще в квітні минулого року під час обшуків в окупованому Бахчисараї. Тоді Рустем Османов вийшов з товаришами підтримати кримських татар. Цим вони і розгнівали проросійську владу. Ті звинуватили кримчан у несанкціонованому мітингу, а також у перешкоджанні проїзду авто і руху пішоходів під час їхньої операції. Суди тривають і досі. В окупованому Сімферополі нині триває розгляд справи Ісмаїла Рамазанова. Спочатку слухання призначили на 2 годину дня, але потім перенесли. Від самого ранку біля будівлі СІЗО, де утримується Ісмаїл, зібралися родичі та небайдужі люди. Вони намагалися передати продукти і речі, але силовики взяли лише кілька передач. У вівторок окупанти провели обшук в будинку Ісмаїла Рамазанова та побили його. Прийшли о 9-й годині. Сказав, о 10:30 прийдете. Прийшли о 10:30. Спочатку молодший лейтенант вийшов, зробив опис. Теплі речі і печиво взяли, а пляшку компоту і банку з макаронами не взяли. Вирок фігурантам Ялтинської шістки Хізбут Тахрір винесуть 31 січня. Рішення ухвалив Північно-Кавказький окружний військовий суд у Ростові. Там пройшло закрите засідання у справі кримських татар. Головного з обвинувачених кримського правозахисника Еміра Усеїна Куку, а також Мусліма Алієва за рішенням суду переведуть до СІЗО номер 4 у Ростові-на-Дону. Решту хлопців залишили у СІЗО номер 1. Росія почала підготовку до збройної агресії на території України ще в 2012-му. Про це на допиті в Оболонському суді Києва у справі про держзраду президента-втікача Віктора Януковича сказав у якості свідка голова Верховної Ради Андрій Парубій. За його словами, з 2012 року на території України, особливо в південно-східних областях, формувалася мережа контрольних російськими спецслужбами організацій, які під виглядом реконструкторів Другої світової війни насправді готували кадри для захоплення місцевих органів влади і підготовки до введення російських військ. Парубій також розповів, що в захопленому Криму у лютому-березні 14-го, крім військових Чорноморського флоту Росії, брали участь передислоковані з Федерації підрозділи десантно-штурмових військ і сили спеціального призначення. А лист Януковича до президента Росії Путіна з проханням використовувати Збройні сили Федерації в Україні, за словами спікера, додав легітимності діям російських військових під час анексії півострова. Мені відомо, що на одній з засідань Ради безпеки ООН 3 березня, якщо не помиляюсь, був зачитаний лист Чуркіним, представником Росії, до президента Путіна з проханням ввести російські війська на територію України. І якщо до того часу намагались російські підрозділи не спілкуватися як збройні Російської Федерації, власне, цей лист Януковича і дав легітимності діям російських військ. Після того вже багато з них неприховано говорили, що вони представники Збройних сил Росії.
Окупанти намагалися заблокувати освітній інтернет-портал для кримчан. Платформу створили, щоб діти з анексованого півострова могли підготуватися до зовнішнього незалежного тестування на материку і вступити в українські виші. Минулого року з окупованих територій Луганської та Донецької областей, а також Криму, в українські вищі навчальні заклади вступили понад 1500 школярів. Міністерство освіти і науки започаткувало роботу портала по дистанційному навчанню. Він проіснував 3 дні. На 3-й день фахівці Російської Федерації обмежили доступ мешканців Криму до цього порталу. Доводилось фахівцям в сфері IT шукати шляхи, використовуючи засоби тунелінгу, для того, щоб діти, які мешкають в Криму, мали можливість фактично вивчати дистанційно українську мову, літературу. Питання переселенців має бути головним пріоритетом для України. Про це заявили євродепутати на зимовій сесії парламентської асамблеї в Страсбурзі. Литовський депутат Егідіус Варкейкіс підготував резолюцію «Гуманітарні наслідки війни в Україні». З 66 депутатів «за» проголосували 56, 10 утрималися. Крім цього, в парламентській асамблеї визнали, що саме через Росію відновилася депортація жителів Криму. Тим самим Федерація порушує Женевську конвенцію, кажуть євродепутати. Адже переслідування українців і кримських татар на півострові тривають, йдеться у повідомленні. Крім цього, в резолюції конфлікт між Росією і Україною назвали війною. В начальной версии рапорта, да, было написано, что это конфликт, но мы подумали, что лучше сказать правду, потому что конфликт, особенно между двумя странами. Война – это то, что действительно было в реальности, то, что продолжается в реальности. И война, статус войны, статус конфликта и юридически, политически различается. Так что я считаю, что это война. И так как комитет был с этим согласен, мы написали, что это война. В міжнародних документах таких речей є підставою в майбутньому для міжнародних судових організацій виносити відповідні вироки. Ці речі, можливо, прямої дії і не мають, але для того, щоб постійно нагадувати Росії про її злочини і про те, що це буде створювати для неї проблеми в міжнародних судових інституціях, це є головна мета. Сьогодні у Європарламенті виступатимуть заступники голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чийгоз і Ільмій Умеров. У Брюсселі євродепутати обговорюватимуть ситуацію з правами людини в окупованому Криму. Заступники голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чийгоз і Ільмій Умеров виступатимуть у Брюсселі в Комітеті із захисту прав людини. Вони хочуть розповісти про свій шлях, який пройшли в катівнях ФСБ. Таким чином, лідери кримських татар прагнуть не дати ослабнути європейському тиску на Росію. Остановить вот эти имиджевые проекты, которые в России это государство-террорист себе спланировало, власть ихняя, да, там вот возвращение в Париж сейчас стоит очень активный вопрос. Это и в том числе предстоящий день голосования. Выборов там нету. День голосования главного террориста сегодня в мире. И это в том числе предполагаемый чемпионат мира по футболу. Думаю, что вот наша задача постараться внести, так сказать, свою лепту в то, чтобы не снимались санкции, и чтобы давление также усиливалось против России до тех пор, пока она не уйдет с Крыма, не уйдет с востока Украины. Телеканал Євроньюз зняв сюжет про військові навчання для дітей в окупованому Криму, в якому немає згадки про факти незаконної анексії півострова. У матеріалі розповідається про урок для школярів, яким ще немає 12 років. В Українському міністерстві закордонних справ вже прокоментували матеріал Євроньюзу. Як написала в Твіттері прес-секретар відомства Мар'яна Беца, цитую, «Повідомлення повинні ґрунтуватися на фактах. Крим незаконно окупувала Росія. Закликаю Євроньюз відкоригувати матеріал відповідно до закону». Кінець цитати.
І Нікалем – пам'ятка архітектури, яка була зведена ще на початку 18 століття. На цих кадрах можна побачити, як з однієї арки випало кілька масивних каменів. Наразі вхід до неї перегороджений, але в Міністерстві культури окупованого Криму заявляють, що загрози руйнування фортеці немає. У Сімферополі на 91-му році пішов з життя легендарний балетмейстер, заслужений артист України, лауреат премії народів Криму Алі Алімов. Все його життя було присвячене кримсько-татарському танцю. Сьогодні з ним прощавалися в окупованому Криму. Про творчість великого майстра, педагога і засновника 2 танцювальних ансамблів далі в нашому сюжеті. Танцюрист, хореограф, творець і керівник ансамблю «Учансу» і «Фіданлар». Алі Алімов народився 14 березня 1927 року в Сімферополі. Ніколи не думав і не мріяв танцювати на великій сцені. Все почалося після війни. Переживши депортацію в 17 років, він працював шофером і навіть шевцем. Але знайомство з відомим кримсько-татарським композитором Яя Шерфедіновим змінило все його життя. Він прийшов працювати у театр. Для искусства крымско-татарского, для хореографии крымско-татарского очень большая утрата. Почему? Потому что Аляга очень многие годы работал в плане именно крымско-татарской хореографии. Много раз они ездили по зарубежам, в Турцию, в Америку, в Арабские Эмираты ездили. Алі Алімов 22 роки прожив в Одесі, в Крим його не пускали. Але саме повернувшись на батьківщину, хореограф втілив всі свої ідеї. За 70 років творчості він виростив понад 2000 артистів. Очень был такой жизнерадостный человек. Заряжен все время только на позитив. В первую очередь, его заслуга большая, так думаю, что он работал с самодельным коллективом, детскими в основном. Разом зі своїми учнями, що стали професійними танцюристами, за 20 років існування Алімов і колектив «Учансу» об'їхали з концертами практично всі міста Криму і України. Крім того, «Учансу» став лауреатом міжнародних фестивалів у Туреччині, США, Румунії та Польщі. Вадим Хлюдзинський, Олена Майська. Новини ЮА Крим. На цьому я прощаюся. З вами у студії був Олександр Білов. Дивіться нас по буднях і підписуйтесь на ЮА Крим Фейсбук. О 20:40 в цій студії зустрічайте Мідата Халілова з новинами кримсько-татарською. Гарного вечора.